Вітаю вас в ефірі програма «Ось таке кіно» в студії Наталія Бершацька. Акторським гонораром у Голлівуді можна лише позаздрити. Світовий рекорд належить Джонні Деппу. За роль у четвертій частині фільму «Пірати Карибського моря» він отримав 56,5 мільйонів доларів. Знаний американський актор Семюель Ель Джексон став рекордсменом за комерційною окупністю. Загальні касові збори за стрічки з його участю перевищили 6 мільярдів доларів. Найбільш коштовним фільмом за реальною вартістю з урахуванням податків та інфляції стала «Клеопатра» за участю Елізабет Тейлор та Річарда Бартона. Бюджет склав 260 мільйонів, так би мовити, сучасних доларів. Розлучення сера Пола Маккартні з топ-моделлю Хізер Мілс негативно позначилося не тільки на репутації знаного музиканта, але й на його фінансовому добробуті. Колишня дружина відсудила у композитора 24,5 мільйонів фунтів. Сума вражає. Однак недавній шлюб з бізнесвумен Ненсі Шевел допоміг Маккартні надолужити згаяне. За підрахунками експертів, стан Ненсі оцінюється в 150 мільйонів фунтів. На сьогоднішній день родинний добробут Маккартні Шевел становить 665 мільйонів фунтів. За підсумками 2011 року сера Пола Маккартні визнали одним з найвпливовіших представників шоу-бізнесу на планеті. За підсумками минулого року сера Пола Маккартні визнали одним з найвпливовіших представників шоу-бізнесу на планеті. У двадцятку також потрапили співаки Леді Гага, Джастін Бібер, Елтон Джон, актори Анджеліна Джолі, Джонні Депп, Леонардо Ді Капріо. Всі знають, що хороші дівчатка люблять поганих хлопців. А хто ж любить поганих дівчат? Всі. Тому що вони гарні, сексуальні, зухвалі і дуже стильні. Пропоную вам перелік найбільш чарівних лиходіїк екрану. М'яу. Мішель Пфайфер у ролі жінки-кішки. «Бетмен повертається» 1992. Роль могла дістатися іншим актрисам, але в підсумку творці фільму обрали Пфайфер. За роль вона отримала 3 мільйони доларів. Меріл Стріп у ролі Міранди Пріслі «Диявол носить Прада» 2006. Меріл однаково добре виконує ролі позитивних і негативних героїнь. У персонажа Пріслі є реальний прототип Анна Вінтур, редактор журналу Vogue. Шерон Стоун у ролі Кетрі Тремл. «Основний інстинкт» 1992. До Стоун роль пропонували 13 іншим актрисам, але всі вони відмовилися. А за фінальну версію знаменитої сцени допиту режисер Пол Верховен отримав від актриси ляпаса. Джоан Колінс в ролі Алексіс Колбі, «Династія» 81-89 роки минулого століття. Успіх серіалу пов'язували саме з героїнею Джоанни. Згодом Колінс зізналася, що характер Алексіс наклав свій відбиток і на неї. Шарліз Терон в ролі королеви Равенни, «Білосніжка» і «Мисливець» 2012. Актриса поділилася, що найважчим було носити жахливо незручне вбрання з корсету. Заради цього фільму Шарліз відмовилась від ролі в стрічці Джі Едгар. Моніка Белуччі, «Дзеркальна королева», «Брати Грім» 2005. Персонаж Моніки п'є кров молодих дівчат, щоб підтримувати свою молодість. До речі, фільм заснований на реальній історії угорської графині Єлизавети Баторі, яка жила в 17 столітті. Ну, про Фей Даної в ролі Бонні в драмі «Бонні і Клайд» годі й казати. Ну і кілька слів про поганих хлопчиків. Вам кажется, что ваш мир в безопасности? Это иллюзия. Лиходій Хан Нуньєн Сінг, «Star Trek: Відплата», зіграв Бенедикт Камбербетч. Камбербетч шляхетний в образі Шерлока. Камбербетч шляхетний в образі дракона Хобіт. Камбербетч шляхетний в образі розважливого лиходія. Спочатку приваблює до себе кого завгодно, а потім коїть страшні злочини проти людства. Лиходій Біл М'ясник Каттинг «Банди Нью-Йорка» зіграв Деніел Дей-Льюіс. М'ясник з легкістю утримує не тільки сокири і ножі, а й владу.
І насправді Каттінга можна назвати першим гангстером Америки. Готуючись до цієї ролі, Деніел Дей-Льюіс дійсно працював в крамниці м'ясником. Він так увійшов в образ, що Леонардо Ді Капріо на знімальному майданчику боявся британця як вогню. Лиходій Моріарті, серіал «Шерлок», зіграв Ендрю Скотт. Головний ворог Шерлока, непередбачуваний Моріарті, у виконанні ірландця Скотта – єдиний персонаж, здатний відволікти увагу глядача від Шерлока. Скотт про свого персонажа каже, що дійсно лякає Моріарті те, що він може бути прямо перед вами, а ви його не бачите. В цьому щось є зухвале. Лиходій Дракула, зіграв Гаррі Олдман. Вампіра не зіграв тільки ледачі, дуже модні зараз кровопивці. Однак нікому з нинішніх секс-символів не вдалося переплюнути зовсім не фотомодельного Гаррі Олдмана. Фантасмагорії Копполи 1992 року, жахливого, самотнього, нескінченно харизматичного. Олдман про свого героя каже, я не прагнув зіграти Дракулу, але грати вурдалака у Копполи, який зняв хрещеного батька, апокаліпсис сьогодні, розмова аутсайдерів, випадає один раз в житті. Злодій Джокер, знана стрічка Бетмен, зіграв Джек Ніколсон. Джокер Хіта Леджера прекрасний, але надто вже жахливий. Джокер Ніколсона крапельку веселіше, крапельку м'якше, суттєво чарівніше і маніакально злий. Джек is dead, my friend. You can call me Joker. And as you can see, I'm a lot happier. Про цю роль Ніколсон каже, я був дуже задоволений своїм Джокером. Я дивлюся на нього як на твір у стилі поп-арт. Акторам часто доводиться приховувати свій вік, а іноді і зовсім забувати про нього. Наприклад, заради ролей наївних і легковажних підлітків. До вашої уваги актори, які ризикнули в зрілому віці згадати молодість. Майкл Джей Фокс «Назад в майбутнє». Ім'я цього актора відразу приходить на думку, коли йдеться про тих, хто виглядає молодше своїх років. Майкл Джей Фокс отримав роль 17-річного Марті Макфлая, коли йому було 24. І грав її аж до 90-го року, коли актор стояв вже на порозі 30-річчя. На тому, що в ролі Марті знявся саме Фокс, наполіг особисто режисер трилогії Роберт Земекіс. Він вважав, що у актора є потрібні чарівність і харизма. На руку Майклу зіграла не тільки юнацька зовнішність, але й невисокий зріст. Дженніфер Грей «Брудні танці» – головна героїня одного з найулюбленіших фільмів 80-х Френсіс Гаусман на прізвисько «Бейбі» була далеко не дитиною. На момент зйомок актрисі Дженніфер Грей було 27 років, хоча в кадрі вона зображала наївну дівчинку 17 років. Якраз за рік до зйомок в «Брудних танцях» Грей з'явилася в ролі злобливої сестри героя Меттю Бредеріка у фільмі «Вихідний день» Ферріса Б'юлера. Всі основні дієві особи якого – школярі. Стокард Ченнінг – Бріолін. Рекордом неспівпадання реального і екранного віку може похвалитися іще один фільм про школярів, які готуються до випуску. Екранізація бродвейського мюзиклу «Бріолін» з молодим Джоном Траволтою. Актрисі Стокард Ченнінг, яка виконала роль поганої дівчинки Бетті Ріца за сюжетом 17 років, було насправді 33, а Олівії Ньютон-Джон, якій дісталася роль правильної Сенді Олсен, 29. Леонардо Ді Капріо «Піймай мене, якщо зможеш». Весь смак історії Френка Ебігнейла в тому, що він обманював всіх і підробляв документи. До повноліття воно, як ми пам'ятаємо, в Сполучених Штатах настає в 21 рік, він встиг попрацювати адвокатом, лікарем і пілотом. За сюжетом, герой Леонардо Ді Капріо був справжнісіньким тінейджером, а насправді актору на той момент було вже 28. Ірина Муравйова «Карнавал». Ну як тут не згадати знаменитий радянський фільм, в якому прекрасна актриса Ірина Муравйова зіграла головну роль.
За сюжетом Ніна Саламатіна, що приїхала з глибинки підкорювати Москву, була школяркою-випускницею. А актрисі на той час виповнилися 32 роки. За виконання ролі в «Карнавалі» читачі журналу «Радянський екран» визнали Ірину Мурав'єву найкращою актрисою 82-го року. І завершує наш топ ще одна вітчизняна акторка – Яніна Жеймо. Найбільш відома головною ролью в радянському фільмі «Попелюшка» 47-го року. На момент зйомок у фільмі їй було 37 років, а «Попелюшці» – 15. Образ дівчинки супроводжував актрису через незвично підліткові риси обличчя і зріс всього в 148 сантиметрів. Старіють всі, і зірки не виключення. І навіть красунчик Джонні Депп вже перейшов відмітку півстоліття. Однак зрілі актори не дозволяють списувати себе з рахунків і продовжують хвилювати чоловічі голови та жіночі серця. Газета «Evening Telegraph» склала рейтинг найсексуальніших знаменитостей – тих, кому за 50. Беззаперечним лідером у чоловічій категорії став Джордж Клуні – 39% голосів. Друге місце посідає Джонні Депп. За головного пірата Голлівуду проголосувало 32% респондентів. Бронза у списку дісталася британському актору Коліну Ферту, який отримав Оскар за головну роль у фільмі «Король говорить». У жіночому опитуванні 25% виборців віддали свої голоси Хелен Міррен, яка стріляє з автомата і накручує віражі на автомобілі в бойовику «Ред-2». 1% до першого місця не вистачило Мішель Пфайфер. Нещодавно вийшла кримінальна комедія «Мала Віта» з Робертом Де Ніром і Мішель Пфайфер. Набрати 23% голосів і посісти третє місце вдалося тепер вже офіційно колишній дружині Ештона Катчера, актрисі Демі Мур. Також у рейтингу можна було отримати не тільки звання найсексуальнішого, а й красиво старіючого. Серед чоловіків переміг екс-Джеймс Бонд актор Пірс Броснан. У жіночій категорії це звання отримала популярна британська телеведуча Керол Подерман. У справжньої красуні все повинно бути прекрасно. Не можу в це повірити. Це зробив я і мій нож. Кусочок за кусочком, надрез за надрезом. Я не можу в це повірити. Мої поздравлення. Це тільки начало. Неужели? Боже, ти видів її без одежди? Її лицо тепер не сравниться з її тітьками і задом. Перестань, Луї. Голлівудські спеціалісти пластичної хірургії розповіли бажання своїх пацієнток. Попытайтесь расслабиться, я сделаю вас на 20 лет моложе. Когда я закончу, они вас не узнают. Для начала мы избавимся от эксцедермы. Теперь уберем морщинки вокруг глаз и на лбу. Вот так. Теперь подтянем кожу так, чтобы нигде не осталось ни одной складочки. Теперь пленочка. Аккуратней. Она немного липкая. И вот она стала красивее в два раза, чем была до того. Вуаля! Жінки вважають, що кращий ніс у Ніколь Кідман. Кращі очі у Вайноне Райдер. Я змінила доктора Джефа на доктора Чепмана. Номер два – утка в апельсинах. Чепман? Извините. Тот кислотишка? Да ладно тебе, он просто применяет новые способы лечения. Я же не называю доктора Джеффа мясником. Номер один – креветки в майонезе. Прости, Альма, я не хотела. Ничего. Применение кислоты может быть использовано для корректировки цвета. Такой маленький нюансик. А еще для гравировки по железу. Этот способ действует быстрее. Кращі губи належать Ким Бессинджер. Кращі підборіддя – Сандрі Балл. Что с вами произошло? Небольшие осложнения. Доктор Чепман говорит, что такое происходит часто с такой нежной кожей, как моя. Краще тело Сал Михаев. А у Дженніфер Лопес краще щеки, а зовсім не те, про що ви подумали. Боже, что на этот раз с вами произошло? У моих осложнений появились осложнения. Но доктор Чепман говорит, что это все пройдет, и я буду прыгать, как юная газель.
Чоловіки теж не були позбавлені уваги. Используємо лазерні ножниці для лінії росту волос. Мікроштифти для волос на тілі. Ну, зробимо пластичну операцію брюшної полості, уберемо ці жирові запаси. Кращий ніс виявився у Джада Лоу, краще підборіддя у Кіану Рівза, найкрасивіші очі у Тома Круза, губи у Бреда Піта, волосся у Річарда Гіра, щоки у Джоні Деппа, овал обличчя у Харрісона Форда. І нарешті саме тіло Меттью МакКонахі, а не Арнольда Шварценеггера, посіло перше місце. Що ж стосується комерційної сторони питання, то одержати все це можливо усього за 35 тисяч доларів. Така справжня ціна краси по-голлівудськи – пластичної операції. Процедура повністю обратима. І ви думаєте, я можу згодитися? Нет, нет! Пластическая хирургия сделала бы огромный шаг вперед, если бы научилась вправлять мозги. Владимир Борисов, ось таке кіно, побачимось.